Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирають мову. І з цими словами Ліни Костенко сумські студенти відзначили Міжнародний день рідної мови. Рядки поетеси і досі актуальні, особливо для певної частини України, окупованого Криму та східних регіонів, де панують бойовики і викорінюють усе українське. І чим далі затягується конфлікт, тим складніше буде повернення до джерел. Студенти спробували довести, що вони єдині, попри те, що говорять різними мовами. Зі сцени лунали як звичні російські та українські вірші, так і екзотичний реп від студента із Зімбабве. Та все ж більше роздумували над долею нашої Солов'їної. Намагаюся думати українською, вірші пишу українською і люблю читати переважно українською мовою. Звичайно, українська мова потребує захисту, вона потребує, якщо хочете, якоїсь пропаганди в гарному розумінні цього слова. Але все залежить від носіїв мови. І чим більше буде людей, які не забули про те, що вони живуть на Україні, я думаю, що всі ми, хто живе на Україні, повинні знати, говорити, розповсюджувати, любити, звичайно, українську мову.